кінцеве – зупинка маршрутного таксі номер 3 на центральному ринку. Водій автотранспорту говорить, не помітив посилення карантинних обмежень. Працюють, як і раніше. Дивимося, щоб були в масках, салон не більше, стоя не веземо. Всі розуміють, що зараз карантин, всі їдуть як потрібно. Ця жінка питає про чергу на тролейбус номер 2. Говорить, це не через складність потрапити у салон транспорту, а просто з вічливості. Проблем з перевезенням не помітила. Ніяких проблем, я вважаю. Можливо, для тих, хто їде на роботу, є складнощі. Для мене – ні. Нічого не змінюється з 24 березня у комунальному підприємстві «Миколаївпастранс». Пасажирів беруть за кількістю сидячих місць та при наявності індивідуальних засобів захисту у кожного. І комісія, і міський голова попередили, що підприємство готувало для своїх працівників перепустки, тому що, можливо, за декілька днів нас ведуть в Миколаїв в червону зону, і тоді у нас буде проїзд по перепустках. До 26 числа ми їздимо, як їздили, ну, а там вже будемо чекати рішення комісії. У комунальному підприємстві «Миколаївелектротранс» говорять, в залежності від моделі транспорту, мають від 25 до 30 місць та 23 до 40 посадкових місць відповідно. Стільки миколаївців можуть перевезти за один маршрут. Крім того, готуються до обробки транспорту. Наші водії контролюють цей процес. Також зараз ми працюємо над тим, щоб водії на кінцевих зупинках обробляли рухові уклади насікуючим розчином, тобто підлога, поручні, компостери, зовнішня обробка поверхень. На підприємстві є штат контролерів, будуть вони не тільки перевіряти сплату за проїзд, також будуть перевіряти перепустки. Директор малого приватного підприємства ТФТ Олександр Денисенко говорить, за період карантину мають декілька штрафів за перевезення пасажирів більше, ніж є на те місце у транспорті. Зараз слідкуватимуть за дотриманням маскового режиму. В разі введення перепусток контроль покладається на водія. Чоловік говорить, через карантин втрачають 50% заробітку, тому рішення бачить у підвищенні ціни на проїзд. Ми подали наші розрахунки у відділ цін міськради. Їх вивчають. Точніше, вже вивчили. Чекаємо на рішення. У нас вийшло, обговорили це на останній нараді, близько 7 гривень вартість проїзду за відстань до 10 кілометрів, 8 з зайвим, більше 10. Начальник управління транспортного комплексу зв'язку та телекомунікацій Дмитро Попов говорить, перепустки будуть впроваджуватись з моменту переходу міста у червону зону. Зараз підприємства мають час оформити їх для своїх працівників. Зараз за рішенням комісії ТЕПТНС виготовляються перепустки для містян, які забезпечують роботу критичної інфраструктури на той момент, якщо буде запроваджена червона зона, щоб в громадському транспорті переміщувалися містом, рухалися тільки відповідні особи, які забезпечують роботу критичної інфраструктури міста Миколаєва. Профілактичні бесіди з водіями та пасажирами стосовно карантинних обмежень проводять інспектори патрульної поліції. Речник Віталій Душко говорить, за весь період вже склали більше 2500 адміністративних матеріалів за статтею 44.3 Кодексу України про адміністративні правопорушення, порушення карантинних норм. З них 360 складені саме на водіїв громадського транспорту. На даний час рейдів ніяких не відбувається. Речник патрульної поліції попереджає, відповідальність за дотримання карантинних обмежень лежать на водієві і на пасажирах. Адмінматеріали складаються на водія. На пасажирів можуть складатися адмінматеріали, якщо вони під час того, як патрульні перевіряють, вони знаходяться без засобів захисту, саме масок. Тоді може складатись постанова на пасажира. Це передбачено відповідальність у вигляді штрафу 255 гривень. На водія складається протокол, котрий розглядається судом. За це є штраф від 17 тисяч гривень до 34 тисяч гривень. Тетяна Макушева, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.